набула чинності угода про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Це саме та угода, за яку мільйони українців боролися на Майдані. Це саме та перспектива для української економіки стати конкурентною, сильною, взірцевою і тією економікою, яка залучає інвестиції з Європейського Союзу, яка створює нові робочі місця, яка торгує вільно з Європою і яка дає можливість українському бізнесу розвиватися і йти вперед. Що таке зона вільної торгівлі? В першу чергу, це безмитний продаж українських товарів до Європи і європейських товарів до України. Це конкуренція, що є викликом для внутрішнього виробника, але, в першу чергу, це можливість для українського бізнесу стати більш сильним, більш конкурентним і завойовувати нові ринки. Згадаймо, як це було. Російський режим робив все для того, щоб Україна не стала частиною європейського простору. Щоб ми не повернулись в свою історичну європейську сім'ю. Тодішній режим відмовився підписати угоду про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. І мільйони українців вийшли на вулиці. І ми перемогли. 21 березня мною була підписана політична частина угоди про асоціацію. А вже 27 червня 2014 року президент України підписав економічну частину цієї угоди. Протягом декількох років Росія намагалась зупинити вступ цієї угоди. Але з 1 січня угода набула чинності. Ми стали частиною економічної європейської сім'ї. У зв'язку з набуттям чинності угоди про зону вільної торгівлі, Російська Федерація, як і очікувалось, увела торгівельне ембарго проти України і незаконно вийшла з зони вільної торгівлі. Наша відповідь наступна. Україна виходить з зони вільної торгівлі з Російською Федерацією, піднімає мита на всі російські товари та вводить торгівельне ембарго на продовольчі товари, виготовлені в Російській Федерації, а також на товари машинобудування і вагонобудування. Ми діємо дзеркально. Не ми почали цю війну, але агресор буде покараний.